Кричав у трубку, що йому заламують руки і вбивають у Волинському ТЦК. Принаймні, так розказує мама киянина, котрого, з її слів, 20 серпня затримали співробітники Центру комплектування у Любомлі. Зауважує, що, мовляв, син раніше оновлював дані через резерв плюс. Мого сина затримали в ТЦК город Любомль. Там його били, не давали їсти. Він непроизвольно був вирегав. Один до нього поставився ТЦКшник із сочувствием, дав йому таблетку. А другий прийшов, як він опять вирегав, він за собою навіть убирав. Його там почали бити. Ми визвали, через Київ ми визвали, були поліцію і скору. Їх не допускали, але потім повезли. Поліцейські відключали бодікамери і розмовляли, що із ним, що із представником ТЦК, попані братські, над ним сміялися, розказували, та то тебе не били, у нас як б'ють, встикаються і всираються, то тобі ще повезло. Сказали, ми побої її знімати не будемо. Побої не знімали, поліція ніяк та не прореагувала. Без поліції доправили до міста Любомель. До ТЦК в нього був резерв плюс, дані в нього оновлені. Згідно закону 16 червня, резерв плюс є військово-обліковим документом, так як діє. Тому безпідставно. В нього було не пройдене ВЛК, він від нього не відмовлявся. Але по місцю прописки, тобто там, де знаходяться всі його медичні документи. Йому сказали, ні, в нас усі придатні, пройдеш тут, ніякого такого закону нема. Ви питалися ввести обману, хоча згідно постанови Кабміну 560-ї, обов'язково амбулаторна книжка, якщо не внесено до єдиної системи охорони здоров'я, а в нього не внесено. Жінки кажуть, що того дня вони були на телефонному зв'язку із Володимиром. Ні, він нічого не підписував, його почали піддавати моральному і психологічному тиску. Йому було дуже погано. Його забрали, він сидів в лікарні години 4, поки йому надали швидку допомогу, зробили спазмалгон, церукал, тобто і направили обратно до ТЦК з тими ТЦК, які його били. І він каже, я піддаюсь моральному тиску, я буду вскриватися. Я на 102, доведення до самогубства. Він взяв ножнички і почав хотів вскривати собі вени. Вони побоялись його і перевезли його сюди, в Луцьк, в обласне ТЦК. Ми з адвокатом підписали договір, він підписав його через дію, електронним підписом. Адвокат, з якою підписано, приїхала сюди, на територію не пускали. Для нього тут йому було дуже погано. Він визвав поліцію, що мене незаконно тут одержують, утримують. Поліцію всередину не пустили, він визивав скору, скору також не пустили. Написав заяву, поліція єдине дали йому написати заяву. Його прийняли і прийняли його дружини. Пані Наталія говорить, що побачити сина їй не дозволили. Вона приїхала до Луцька аж з Диканьки Полтавської області. Вечором його перевели в казарму. Кажу, тобі хоч що-небудь давали? Він каже, мені дуже погано, тошнить. Мамі їсти не предлагали, каже, води. Хорошо, що тут туалет є, я можу напитися хоч з крану. Але мені погано. Ми приїхали сьогодні зранку, сідали виїжджати, йому я передзвонила, що синок, ми їдемо. Він каже, я зараз в туалеті, підійшов один з ТЦК і каже, тебе зараз відправляють на відправку. Він каже, як ви будете відправляти, я нічого не підписував, я не проходив. Не проходив він ВЛК. ВЛК він не відмовлявся проходити, але згідно статті книжечку, якби ж я знала, я б летіла, я привезла б його. 10 років назад йому робили операцію в Інституті Мечников місто Дніпро. Йому робили на подзвонки з цього, тому що він півгода не ходив, поки він почав ходити. І нехай не брешуть, якби обичний роблять рентген, не треба бути професором. Там, де в місті робилась операція, людина побачить, не треба навіть експерту. Обичний хірург, невропатолог побачить, цього не було зроблено. А так як його били, я навіть не знаю, тому що він каже, в мене підтягує ногу, мамо. Що було далі? Почуте шокує. Жінка каже, що якраз в той момент говорила з сином по телефону. Що ви цього? І я чую, його починають бити. Він каже, мамочка, мене б'ють. Я чую, що телефон упав, я чую, як його гепають. Як його гепають ногами. І він кричить, больно, мама, больно. Ви розумієте, мені тут убивають дитину. Мені його убивають. Я прошу усі допомоги, щоб тут повне беззаконня у цьому ТЦК твориться. Ми сюди доїхали 2 хвилини на центральний вихід, але його могли вивезти другим шляхом. Тут я не давала проїхати машині і казала, показуйте, чи не везте дитину. Викликали поліцію і швидку, розказує далі.
Скорі повела їх в казарму, допустили аж в казарму, показали його, ось дивіться, немає. Тому скоро, каже, сказали, що написали його, відправили Наполеон в 9:48. Це брехня. В телефоні видно спокійно, що останній розговор був 10:01. Коли він мені кричав, мамочка, мене убивають, було 10:01. Мати в такому відчаї, що готова спалити себе живцем. Та верніть мені сина. Я інвалід другої групи. В мене третя стадія раку. Документи, посвідчення я своє пред'являла. Я себе підпалю, у мене є ацетон. Якщо мені не вернуть мою дитину, я себе спалю. Отут перед воротами. І нехай цей гріх ляже на всіх. На всіх ТЦКшників. Що у них отут таке твориться беззаконня. На все керівництво. І я прошу, будь-хто, хто зможе мені допомогти, будь ласка, поверніть мою дитину. Його звати Котов Володимир В'ячеславович. 91-го року народження. Я вас дуже вмоляю, верніть мені мою дитину, бо його тут уб'ють. Згодом, каже пані Наталія, синові дали можливість подзвонити. Нібито він уже на полігоні на Рівненщині. Його зараз уговорюють підписати контракт добровольчий. Починають розказувати, що морська піхота... Йому дали подзвонити, так? Йому дали подзвонити. Так, да, вони дали подзвонити з його телефона. Він подзвонив і каже, просять маму, щоб ти нікого не колотила. Мамо, нічого не роби, тому що буде ще хуже. Мене зараз уговорюють, щоб я підписав по-добровольчий контракт, і мене тут будуть, як кажеться, і в папу цілувати. Але я знаю, що це брехня. Віддайте мені мою дитину, бо я себе спалю. У вашому славному прославиться ваше місто на все життя, що у вас спалила мати себе і за те, що її сина тут убивали. Мати та дружина збираються із адвокатом їхати шукати Володимира. Напередодні правниця, каже, кілька годин чекала під ТЦК. Ні в 4-й годині сказала, що немає керівництва жодного для того, щоб можна було спілкуватися на місці. Ні в 5-й, ні в 6-й. Та службова особа, котра виходила двічі, повідомила про те, що з Володимиром працюють працівники Волинського ТЦК, і доки вони з ним не допрацюють, я з ним не зможу поспілкуватися. Так вже ж було пояснення омбудсмена про те, що... Власне, я думала, після того щось зміниться. Гаряча лінія Міноборони, схоже, покривається льодом. Міністерство оборони я сьогодні телефонувала, не дозвонилася. Дружина телефонувала на гарячу лінію повноваженого з прав людини, сказали подавати письмове звернення. Я ще звернулася додатково і підготувала вже письмове звернення в наше регіональне представництво з приводу захисту прав людини. Суцільне беззаконня, як на мене, чиниться безпосередньо вже сьогодні. Готую заяву в поліцію. Нову заяву. Чи правда те, що розповідають жінки, і де зараз чоловік? В самому ТЦК журналістам кажуть ось що. Має бути письмовий запит на ім'я нашого керівника, який дозволить надавати коментар. Тим часом у поліції повідомили, що збирають матеріали і будуть передавати в ДБР. То де ж наразі чоловік і що з ним, слідчі поки не кажуть. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.